Новий розділ у «Книзі миру», яку возить Україною дружина президента, створили учні Буської школи на Львівщині. Тут навчається 12 дітей – учасники російсько-української війни. Я сьогодні буду клеїти цю фотографію, там наша сім'я. Тут ми в цій сім'ї всі дружні. Хлопці-брати, старший Олег, запише в книгу побажання. Я хочу побажати Україні, щоб вона чекала і терпіла, щоб вона боролася за свою незалежність, за волю українського народу, і в неї обов'язково все вийде. Оця книга – це така залишиться в нас як спогади і як наша спільна молитва за мир, за цілісність України, за те, щоб війна ніколи більше не повернулася на нашу землю. І ми цю книгу будемо потім показувати по всьому світові. Помітно, що вихованців до візиту гості з Києва старанно готували. Однак спізнення майже на 2 години пришвидшує сценарій. У Буську перша леді довго не затримується. Далі делегація поспішає до Львова. Тут за планом відкриття інклюзивної кімнати у музеї Шептицького. Організували таке місце для дітей, куди вони можуть прийти, відчувати себе вільно, користуватись різними приладами, лекціями, нашою допомогою, відчувати себе творчою дитиною і проявляти себе в різних напрямках. Провідні сучасні українські художники створили інтерактивні твори мистецтва, доступні для людей з особливими потребами. До вподобиться кімната і Катрусі. Мені сподобалося тут познайомитися з іншими дітьми, роздивлятися всякі ті стінки, бавитися конструктором, малювати, ліпити з пісочком. Львівщина – 16-та область, яку відвідала Марина Порошенко. А от окрім офіційних коментарів по темі, додаткового спілкування з пресою не було. Про це журналістів попередили заздалегідь. Мирослава Прокопюк, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.